В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. У Хмельницькому запрацюють два нових підземних сміттєвих контейнера. 40 спортсменів змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницького ДЮСШ номер 300 квондо. Оголосили перерву у розгляді справи про обрання запобіжного заходу екс-начальнику управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Віктору Крайтеру. Рішення суддя Подільського районного суду міста Києва оголосить завтра о 13:45. Про це повідомила адвокат Євгенія Закревська. За її словами, Віктора Крайтера підозрюють у розстрілі Хмельницького Євромайдану. Нагадаю, 19 лютого 2014 року біля будівлі управління СБУ в області зібралися активісти. Потім по них стріляли, двоє людей загинуло. Саме Віктор Крайтер взяв на себе відповідальність за стрілянину під стінами СБУ. Він очолював відомство у 2013-2014 роках. Підозрюваного у вбивстві військовослужбовця затримали на пункті пропуску Шегині, коли той повертався до України. Про це повідомила інспектор сектору комунікації Головного управління поліції в Хмельницькій області Катерина Шуприган. За її словами, чоловіка зупинили прикордонники, з'ясувавши його особу, передали правоохоронцям. Нагадаю, інцидент між підозрюваним у скоєнні злочину та військовослужбовцем, котрий приїхав у відпустку і за кілька днів мав повернутися до зони АТО, стався 25 серпня 2017 року в одному з кафе міста Славути. Як встановило досудове слідство, тоді чоловік штовхнув свого опонента, той впав та вдарився головою об руківку і втратив свідомість. За півтори доби він помер у лікарні. За словами інспектора сектору комунікації Головного управління поліції Хмельницької області Катерини Шуприган, за вбивство з необережності підозрюваному загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Зараз затриманий перебуває під вартою. Перший, другий та п'ятий тролейбусні маршрути курсуватимуть у Хмельницькому без кондукторів. Пасажири зможуть придбати одноразовий квиток у водія. Такі зміни в громадському транспорті зумовлені недостатньою кількістю кондукторів. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Враховуючи те, що сьогодні на підприємстві катастрофічно не вистачає кондукторів, і для того, щоб дати можливість діючим кондукторам хоча б у вихідні і святкові дні відпочити, ми звернулися з великим проханням до водіїв тролейбусів, які би виявили бажання щодо продажі одноразових квиточків, принаймні у ці дні, коли немає такого великого пасажиропотоку, тобто субота, неділя. На сьогоднішній день відгукнулися 4 водія. Водії, які виявили бажання обілечувати пасажирів, матимуть додаткову оплату 20% від тарифної ставки кондуктора, каже Віктор Паламарчук. Два нових підземних сміттєвих контейнера в обласному центрі запрацюють у четвер. Про це повідомляє начальник відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип. В п'ятницю ми встановили два підземних контейнери по вулиці Кам'янецькій, 52 та на Герцена, 4. Ємність його достатня для того, щоб закривати по місту, по центру міста розташування звичайних підземних контейнерів. Вивезення відбувається двічі на день. Перший раз вночі і другий раз з 10 до 11 години. І ці встановлені контейнери після початку функціонування теж мають вивозитися двічі. За словами Тетяни Цип, у рамках програми поводження з побутовими відходами за 2018 рік у місті встановлено 4 контейнери. Два із них функціонують у Хмельницькому з червня цього року. Декілька будинків прив'язані на досвіді попередньо встановлених контейнерів. Стало набагато частіше біля майданчика. Вже і людям самим досить так соромно створювати свалку на цьому місці. Нема птахів, нема тварин, нема безпритульних, які риються в контейнері. У наступному році планують встановити ще 2 підземних сміттєвих контейнера, додає Тетяна Цип. У Хмельницькому та в області підтверджена циркуляція захворювання на грип вірусу типу А, повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, за минулий тиждень в області на грип захворіли 8513 осіб, із них 6006 дітей. Лариса Калінер додає, захворювання на грип – нормальне явище для зимового сезону. Епідемічний поріг переведено в області на 23,2% за рахунок міста Хмельницького та Хмельницького району, де пороговий рівень перевищено на 12,1%.
та 22,4 відповідно, госпіталізовано на цьому тижні 377 осіб, з них 286 дітей. Хмельничанин, у котрий розбив меморіальну дошку з фотографіями героїв Небесній Сотні, в обласному центрі повідомили про підозру у вчиненні злочину. Про це повідомила старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Брестовська. За її словами, чоловіку інкримінують частину першу статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство, санкція якої передбачає покарання у вигляді штрафу або арешт на строк до 6 років, або обмеження волі на строк до 3 років. Нагадаю, меморіальні дошки з фотографіями героїв Небесної Сотні пошкодив 20-річний житель Хмельницького. Сталося це 8 грудня. Підозрюваний, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, розбив дошку та понівечив фотографії. Посилені патрулі будуть забезпечувати порядок у період новорічно-різдвяних свят. Про це повідомив начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області Дмитро Міхалець. За його словами, до складу посилених патрулів увійдуть працівники Хмельницького відділу поліції, військовослужбовці Нацгвардії, кінологи зі службовими собаками та працівники патрульної поліції. Працюватимуть вони у центральній частині міста. Посилений варіант несення служби, буде патрулювати два патруля у складі патрульної поліції ТОРа, також буде склад з кінологічної служби і декілька собачок, спеціалізованих собачок, які будуть саме займатися патрулюванням разом з працівниками поліції. На даний момент основний удар йде саме на центральну частину міста, де встановлена ялинка і найбільше буде скупчення людей, також ЖД-вокзал, автовокзали, де буде також проводитись патрулювання поліцейських разом з собаками, спеціалізованими собаками. Учасник з Києва Дмитро Телемний став переможцем першого хмельницького чемпіонату баристів. Про це повідомив організатор змагання Денис Ямборко. За його словами, друге місце посіла хмельничанка Альона Мотрук. Третю сходинку посіла також хмельничанка Валентина Богайчук. Загалом учасників чемпіонату баристів було 7. Вони мали представити на суд журі класичне еспресо, а також молочний та авторські напої, каже Денис Ямборко. Судді оцінювали учасників за національними правилами. Було 4 сенсорних судді, і один технічний, і один головний. Оцінювали їх по смаковим властивостям, це оцінювали сенсорні судді, виставлялись бали за 3 напої, які вони робили 4 суддям. Це еспресо, молочний напій, це капучино, і в кожного свій авторський напіток. Технічний суддя виставляв оцінку за правильне приготування, за їхні дії, рухи і розмову. Казку «Снігова королева» за мотивами твору Ганса Крістіана Андерсена представлять хмельничанам на новорічні різдвяні свята у Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Старицького. Про це повідомив головний режисер театру Дмитро Гусаков. За його словами, це перша постановка «Снігової королеви», пробачте, у муздрамтеатрі імені Старицького. До участі запрошені колеги з інших міст. На сцені обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького репетиція «Снігової королеви». Казку про холодне серце, любов і віру в добро покажуть у Хмельницькому напередодні новорічно-різдвяних свят. Ворон і ворона – персонажі, які трапляються на шляху Герди, котра шукає свого брата – Кая. Вони допомагають Герді протягом усієї казки. За сценарієм вони – придворні птахи. Роль ворона виконує Олександр Віт. Артист каже, це особливий типаж. Цікавість в тому, що потрібно поєднати нібито якусь таку статність, оту якусь благородність, оте, що ворони, вони можуть жити більше 100 років, там, можливо, доволі проживають велике життя. Вони намагаються опуститися до рівня оцієї дівчинки і зрозуміти все, як відбувається з її точки зору. Ось. І тим вони того і такі, вони так само набираються тієї молодої енергії. Вони одразу робляться бадьорами, вони одразу починають активно діяти, активно думати, як допомогти от саме цій дівчинці. Головний режисер Дмитро Гусаков каже, казка Андерсена на сцені Хмельницького театру – це переробка Євгена Шварца. І вона спеціально адаптована для постановки в театрі. Дійсно, є якісь в музиці, якісь сучасні акценти,
акценти. Ми спеціально для цієї вистави запросили художника по світлу з Харкова. Мені здається, що і музика, і світло надзвичайно важливі, тому що діти, окрім тексту, так, вони мають і отримувати ще естетичне задоволення від того, що вони бачать. Роль Кая виконує Дмитро Франчук. Каже, найбільше йому подобається, коли його знаходить сестра. Так він знову стає добрим. Коли сестра мене знаходить, тому що королева мене забирає до себе, я перетворююсь в крижаного хлопчика, а потім вона приходить своєю любов'ю, мене розтворює і я стаю добрим. Прем'єра «Снігової королеви» відбудеться 25 грудня о 12-й годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. 40 спортсменів від наймолодшої вікової групи змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 з таеквондо WT. Крім хмельничан, участь брали спортсмени Чемаровець, Старокостянтинова та Кам'янця Подільського. Зараз ви бачите сутичку поміж двома хмельничанками – Анною Калугіною, яка виграє, та Катею Рідкодубською. Перемогла Аня Калугіна. Дівчата кажуть, вони суперниці на Даяні та в житті подруги. Я займаюся вже близько 2 роки, а подружка, вона дуже сильна, я знаю. А вона займалася 2 неділі. Я не розстроїлася і буду займатися. У цьому бою зійшлися чемеровецький спортсмен Назар Кулик, який займається таеквондо 2 роки, він у червоному, та Нікіта Іващук з Хмельницького, він у синьому. Цей юнак – призер і чемпіон України. Він переміг з рахунком 11-0 і завершив сутичку з травмованою ногою. Я коли бив удар, він поставив локоть і я вдарив, виходить, в локоть йому. Сказав прикласти холодного, ушиб невеликий. Бували і більші відриви. В балів 20 могло. Насправді суперник сильний, адже виступав на Україні, тому шанси були мінімальні. Ці змагання, каже президент обласної федерації таеквондо ВТ Сергій Пісоцький, останні в цьому році для дітей та юнаків і дівчат такого віку, яких заслужений тренер України називає майбутнім українського спорту. Наше майбутнє покоління, я так хочу сказати. А підсумкові турніри вже були клубні чемпіонати Європи, були чемпіонати світу, були чемпіонати України, де в цьому році наша Хмельницька область дуже достойно виступила. І мені приємно відмітити головне, що ми не здаємо своїх позицій, ми робимо все, щоб наші спортсмени стали ще більше досвідченими, щоб наші спортсмени могли поїхати не тільки на чемпіонати світу і Європи, але й на Олімпійські ігри. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.